Окупанти на Донбасі збільшують потужність обстрілів у війську, знову втрати. Чи зловживав Трамп владою? До розгляду справи про імпічмент лишилося менше як тиждень. Кургани під Плугом на Черкащині розорали унікальні поховання часів ранньої бронзи. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні в Україні вшановують захисників Донецького аеропорту. Їх назвали кіборгами за нескореність і незламність духу, за мужність і безстрашність. Оборона терміналу тривала 242 дні з вересня 2014 до січня 2015 року. Ці бої стали одними з найзапекліших на сході України. 20 січня російські окупанти підірвали новий термінал. Бетонні перекриття у багатьох секціях обвалилися і накрило собою армійців. На литовищі загинули 200 бійців, пів тисячі зазнали поранень. Вцілілі захисники за 2 дні вийшли з аеропорту, проте багатьох поранених і контужених військових узяли у заручники бойовики. В українському війську знову втрати. Один армієць загинув минулої доби на сході. Бойовики 11 разів атакували позиції оборонців. Накривали вогнем із артилерійських систем калібру 152 мм, 120-х та 82-х мінометів, гранатометів та кулеметів. Найгарячіше було біля Павлополя, Оріхового та Новотошківського. Неподалік Авдіївки цілив ворожив снайпер. З передових позицій репортаж Руслана Сміщука. Передові позиції за Авдіївкою, так звана Авдіївська промзона, це виглядає як лабіринт розбитих будинків та потрощених кулями і осколками парканів. Періодично ми чуємо поодинокі постріли та кулеметні черги. Таке тут постійно. Іноді гатять і більшими калібрами. Поки нас ведуть до нульових окопів, на сусідню позицію прилітає черга з автоматичного гранатомета. Що це було? АГС. Це по нам, скоріше всього, по моноліту. Выстрелы семерки с той стороны приблизительно. Одиночными работают, вытягивают. Они вытягивают, пулеметчик или стрелок вытягивает. А когда начинаешь работать по стрелку, вот видите, работает. Начинаешь отвечать, работает по тебе снайпер. То есть там с той стороны по вышкам сидят снайпера. Таку ситуацію військові називають відносним затишшям. Якщо немає шквального вогню, масованих обстрілів і не стріляє артилерія з мінометами, це вже тиша, кажуть бійці. По сравнению там з якими-то сильними пострілушками, це взагалі тишина. Ми сидимо, знаєте, іноді навіть так розслабляють, що самому потім страшно становиться. Та зовсім розслаблятися тут не можна. Відстань до ворожих позицій звідси подекуди менше, ніж сотня метрів. Кричать нам по вечорам, коли даємо відповідь, кричать, які ми. Укропи хороші. Питались, виходили, але не пропускаємо. Даємо адекватний завжди відповідь, завжди на місці, завжди бдімо. Володимир родом з Донеччини. Його рідне місто було в окупації, але зараз підконтрольне Україні. Для нього ця війна та руйнування довкола сприймаються гастріше. У висловлюваннях хлопець себе не стримує. Не хочу, щоб мою землю всякі чурки роздирали. Україна має бути Україна і залишатися Україна. Нам не треба ніяке кацап'є, яке лізе сюди. По закінченні свого першого контракту військовий планує одразу підписувати наступний. І так до остаточного звільнення своєї батьківщини. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Закон про повну загальну середню освіту і регулювання ринку азартних ігор в Україні. Такі питання на порядку денному у нардепів сьогодні. Про законотворчу діяльність обранців дізнаємося більше від Ксенії Барвіненко. Вона працює у парламенті і вже готова приєднатися до ефіру. Ксенія, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Олександре. Коли законопроект про освіту презентували в парламенті, автори обіцяли, що документ дозволить дітям самостійно обирати предмети, які вони будуть вивчати у старших класах. А вчителям гарантували додаткові виплати та підвищення зарплат. А ще батькам дали можливість
ініціювати позаплановий аудит освітнього закладу. Якісніша освіта, індивідуальна освітня траєкторія, антибулінг – це для дітей. Педагогічна інтернатура, сертифікація, нові можливості професійного зростання для вчителів. Академічна доброчесність та її контроль, підтримка сімейних форм виховання, навчання, безпечне навчальне середовище для батьків. Більша фінансова кадрова автономія для адміністрацій школ та засновників. Утім, опозиційні фракції законопроект розкритикували. Кажуть, не побачили там ні підвищення зарплат для вчителів, ні хоча б додаткових виплат. Також немає в законопроекті і можливості для учнів старших класів обирати профільні предмети. Чому, коли увесь світ рухається в напрямку децентралізації прийняття рішень освіти, ми при цьому в Україні зберігаємо тотальний контроль Міносвіти над тим, що відбувається в школах? Де обіцяна автономія вчителя і автономія школи у формуванні навчальних програм? Коли вчителі нарешті почнуть отримувати високу і гарантовану заробітну плату? Трудові відносини, переведення на контракт керівників і особливо педагогів, пенсіонерів та ще й на один рік фракція вважає не просто дискримінацією та такою, що порушує кодекс про працю, але і такою нормою, що дуже важливо, що може спровокувати кадрово знекровити в першу чергу сільську школу. Другий висновок витікає з першого. Хочемо притоку нових молодих кадрів, педагогів, то тоді треба більш суттєво подбати про радикальне підвищення престижності вчительської праці. Та врешті-решт 327 нардепів підтримали законопроект і одразу взялися за ініціативи щодо легалізації грального бізнесу. Минулого разу законопроект направили на доопрацювання. Відтак вік гравця зріс з 18 до 21 року, а казино дозволили розміщувати лише в готелях. Щоправда, не тільки в 5-зіркових, а і в 3- та 4-зіркових. Щоб реклама не дурила людей, що азартні ігри – це спосіб легкого збагачення. Запроваджується кримінальна відповідальність за проведення азартних ігор без ліцензії. Будуть запроваджені обмеження на розташування гральних закладів на вулицях міст. Зали гральних автоматів будуть лише в готелях категорії 3, 4, 5 зірок. Щодо лотереї. Лотереї будуть лише класичними. Не буде ніяких залів так званих миттєвих лотереї, під які маскуються гральні заклади. На порядку денному у нардепів іще зміни до регламенту парламенту. Законопроект передбачає, що тривалість пленарного засідання можна буде змінити у будь-який час, а невідкладні президентські ініціативи будуть голосувати позачергово. А от аби скасувати законопроект, необхідно зібрати мінімум 45 нардепів. Або ж це може зробити президент та уряд. Раніше таких повноважень не було. Нині, щоб розпочати процедуру скасування законопроекту, достатньо звернення лише одного депутата. Ініціатива також значно скорочує строки подання поправок та альтернативних законопроєктів до невідкладних. Також не допускається реєстрація ідентичних поправок до законопроекту. Аби ж поправка таки потрапила до тексту документу, потрібно зібрати не менше 150 голосів нардепів. А ще голосування та виступи у парламентарів будуть у різний час. Олександре. Дякую, Ксенія. На зв'язку зі студією була наш парламентський кореспондент Ксенія Барвіненко. Вона зараз працює у Верховній Раді. І до інших новин. Очільники МЗС 5 держав, зокрема й України, громадяни яких загинули в авіакатастрофі в Ірані, зустрінуться сьогодні у Лондоні. Урядовці мають скоординувати спільні зусилля для розслідування обставин трагедії. Тіла українців повинні доправити на батьківщину до 19 січня. Їх уже ідентифікували. Офіс Генпрокурора та СБУ закликали Тегеран передати Києву чорні скриньки із збитого лайнера. Нагадаю, 8 січня в авіатрощі в Ірані загинуло 176 людей, з них 11 українців. Сім'ї жертв авіакатастрофи отримають по 200 тисяч гривень. Про це повідомив очільник уряду Олексій Гончарук. Одноразову допомогу держава надасть із резервного фонду. Також прем'єр зазначив, Кабмін проконтролює всі страхові виплати відповідно до міжнародного права. А це, за розрахунками урядовців, 345 тисяч доларів для кожної родини.
Київ і НАТО домовилися про спільні навчання в Одесі. Відповідний документ підписали напередодні в Брюсселі. Непорушну стійкість проведуть у жовтні цьогоріч. Учасники з України та держав-членів Альянсу відпрацьовуватимуть дії в кризових ситуаціях, як от кібератаки, напади на порти або захоплення транспортних шляхів. Оцінюватимуть вишкіл представники Вищої морської школи США. Загалом до тренувань залучать понад 200 фахівців. Щоправда, кількість країн НАТО виступають проти участі України у програмі розширених можливостей Альянсу. Про це повідомив віце-прем'єр з питань євроінтеграції Дмитро Кулеба. Він перебуває з офіційним візитом у штаб-квартирі організації в Брюсселі. Подробиці від Олени Абрамович. Офіційну заявку на приєднання до програми розширених можливостей НАТО Україна зробила у листопаді. Тепер український віце-прем'єр Дмитро Кулеба приїхав до штаб-квартири Альянсу нагадати про прохання Києва і попросив почати офіційний розгляд. Проте виявилось, кілька країн-членів НАТО проти приєднання України до клубу. Хто саме, Дмитро Кулеба не уточнив, проте запевнив, з ними ведеться робота. Ми працюємо з ними тут, в Брюсселі, ми працюємо з ними в їхніх столицях, і ми працюємо з їхніми послами в Києві. На всіх рівнях ця робота ведеться. Якщо раніше головним противником ініціатив України в НАТО була Угорщина, то тепер з Будапештом налагоджується конструктивний діалог, запевнив Кулеба. І перешкоди висувають інші країни. Як швидко вони будуть усунуті, невідомо. Проте Кулеба запевнив, що приєднання до програми розширених можливостей стане головним завданням і досягненням 2020 року у співпраці з НАТО. Мова йде про тісне партнерство, наближене до членства. Наведу вам простий приклад. Іноді, коли союзники планують навчання, вони визначають, що учасниками навчань будуть країни-члени і країни-учасники цієї програми. І ти автоматично випадаєш зі списку учасників програми, тому що ти не є її частиною і не береш участь в навчаннях. Якби ми вже були учасниками цієї програми, то у контексті ситуації зі збиттям нашого літака в Ірані ми б могли швидше отримати якісніші розвідувальні дані від наших партнерів. Зараз перевагами програми користуються Грузія, Швеція, Фінляндія, Австралія та Йорданія. Вони мають доступ до низки ініціатив НАТО, таких як проведення спільних операцій та навчань. Олена Абрамович, Олексій Шматов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Президент Сполучених Штатів погрожував затримати усю, не тільки військову допомогу Києву, якщо Володимир Зеленський не почне розслідування проти Джо Байдена. Таке заявив Лев Парнас, українсько-американський бізнесмен, соратник адвоката Трампа Рудольфа Джуліані. Відкрити справу про екс-віце-президента США глава Білого Дому просив українського колегу, зокрема, у телефонній бесіді торік у липні. Утім, факт тиску обидва лідери заперечили. Парнас засвідчив, що вів перемовини з київськими високопосадовцями від імені очільника штатів. Послання, яке я передав Сергію Шефіру, раднику президента Зеленського, було жорстким. Ішлося про всю допомогу, не лише військову. Було сказано, відносини між Києвом і Вашингтоном одразу погіршаться, якщо Україна не виконає кілька вимог. Головна з них – провести розслідування щодо Джо Байдена. Дональд Трамп точно знав, що відбувається, був добре обізнаним з усім. Напередодні Палата представників Конгресу США передала в Сенат обвинувачення щодо Дональда Трампа. Також призначили 7 депутатів, які виступатимуть у ролі прокурорів. Демократи вважають, американський президент зловживав владою, а потім і перешкоджав роботі Конгресу. Сенат планує почати розгляд справи 21 січня. Сам глава Білого Дому обвинувачення називає постановкою. Берлін готується до відкриття ринку праці. З 1 березня в Україні спростять процедури працевлаштування громадян держав, що не входять до ЄС. Днями до Німеччини вже прибули перші фахівці з Мексики. Як їм ведеться, розповість Тетяна Логунова. Незважаючи на аномально теплу для Німеччини зиму, люди кутаються у верхній одяг і не знімають головних уборів та рукавичок. Лікарня в місті Шверін зустрічає нових працівників. Це медсестри і медбрати, які приїхали на роботу до німецької лікарні з теплої Мексики.
Ми дуже раді, що до нас прибули співробітники з Мексики. Ми на них уже давно чекали. Уже трохи знаємо їх з підготовчих курсів. Вони вже навіть говорять німецькою. Усі фахівці – випускники медичного університету мексиканського міста Гвадалахара. Після закінчення навчального закладу ще на батьківщині вони пройшли курси німецької мови, які організували представники Шверінської клініки. Найкраще отримали контракт на роботу в Німеччині. Ми сподіваємося, що вони затримаються в нас надовго, тому прагнемо створити для них комфортні умови, як робочі, так і приватні. Звісно, дім є дім, але ми сподіваємося, що Шверін теж стане для наших нових працівників другою домівкою. Мексиканцям у Німеччині подобається все, окрім погоди. Я щаслива, трохи хвилююся, а ще мені дуже холодно. Лікарня досить велика, я таких ніколи не бачив. Тут є все необхідне для того, щоб виконувати свою роботу добре. Я би хотів працювати у відділенні швидкої допомоги. Шукати фахівців за кордоном німці змушені через брак власних кадрів. За приблизними оцінками, країні не вистачає щонайменше кілька сотень тисяч працівників. Йдеться про представників найрізноманітніших професій. Це медсестри і медбрати, програмісти, металурги, електрики, інженери та кухарі. Поліпшити ситуацію на німецькому ринку праці має його лібералізація. У березні цього року набуде чинності закон, який спрощує працевлаштування в Німеччині іноземців. Зокрема, громадян держав, які не входять до Європейського Союзу, тобто і українців. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Японська влада підтвердила перший випадок зараження пневмонією нового типу. Хворий 30-річний громадянин Китаю. Саме там спалахнула інфекція. Чоловік занедужав після нещодавної поїздки. 10 січня його шпиталізували. За 5 днів після лікування виписали. Коронавірус невідомого типу в одній із китайських провінцій виявили наприкінці грудня. Всесвітня організація охорони здоров'я проводить моніторинг. Наразі підтверджено 60 випадків інфікування. Одна людина померла, понад 680 ізольовані. Вулкан Таль на Філіппінах зруйнував десятки житлових будинків навколо. Хмари диму і попіл кратер почав викидати у понеділок. Прилегла до гори територія частково випалена лавою. Дехто з місцевих жителів повернувся додому, але більшість осель сильно пошкоджена. Люди сподіваються на допомогу. Через виверження загалом евакуювали понад 200 тисяч філіппінців. Сейсмологи кажуть, активність вулкану може посилитися. Таль невеликий за розміром, але розташований за 70 кілометрів від столиці, тому вважається одним із найнебезпечніших. Летівний дощ пішов у австралійському штаті Новий Південний Вельс, де вирують пожежі. Надзвичайники очікують, що зливи допоможуть загасити вогонь. Крім того, через грози впала температура, а задимленість повітря зменшилася. Займання почалося в Австралії торік. У вересні загинуло 28 людей, понад мільярд тварин. Зруйновані більше як 2000 будинків. Саме черепахи з легендарним лібідо повертаються на Галапагоські острови. У 60-х він врятував свій вид від вимирання, бо став батьком 800 дитинчат на архіпелазі. Дієго відібрали у рамках відновлення популяції гігантських черепах, і він запліднив сотні самок. Завдяки цьому програма розведення виявилася успішною. Згодою самця перевели до зоопарку в Каліфорнії. Зараз він готується повернутися на батьківщину. Галапагоські острови у Тихому океані занесені у список світової спадщини ЮНЕСКО через унікальну флору і фауну. Щороку їх відвідують мільйони туристів. Об'єднує любов до подорожі і читання. Так кажуть про новий палац літератури у Лімі. Його відкрили у будівлі колишнього залізничного вокзалу. Активісти запропонували перетворити архітектурну пам'ятку на культурний об'єкт. Тепер тут розташовується бібліотека, музей та архів. Кінокнигозбір хоче відвідують і місцеві, і туристи, а керівництво запрошує на нові експозиції. Радіє, що у їхніх стінах відвідувачі забувають про гаджети і повертаються до магії художнього слова. Гадаю, це суперечливе питання, однак не вірю, що соціальні мережі дистанціюють нас від друкованого слова. Зміняться форми оповіді, а з ними літературних творів. Якісь використовуватимуться менше, їм на зміну прийдуть нові.
Щонайменше 15 унікальних курганів часів ранньої бронзи розорали аграрії на Черкащині. Археологи виявили їх ще на початку 90-х, але через брак грошей дослідити не змогли. Ця місцина могла б стати туристичною меккою, але натомість тут просто фермерське поле. Чому? З'ясовував Станіслав Кухарчук. Михайло Сиволап відчиняє двері до музею археології. Здебільшого тут зібрано предмети побуту людей, які жили на цій землі ще у 3-му тисячолітті до нашої ери. Дослідивши понад 30 курганів-поховань, археолог впевнений, колискою сучасної європейської цивілізації була саме територія нинішньої України. Відповідь значною мірою лежить тут у нас, в наших курганах. От. Тут треба їхніх предків шукати. Не тільки уже в бронзовому віці індоєвропейці розселились від Ірландії до Індії. Більшість експонатів епохи ранньої бронзи були знайдені тут, у могилах давніх аріїв, на глибині 5-6 метрів. На площі в 1,5 гектара зосереджено щонайменше 15 таких курганів. Через брак грошей дослідити прадавні могили археологи не можуть і дотепер. На це держава коштів не виділяє, а унікальні кургани із року в рік розорюють аграрії. Це рідкісний випадок, коли ось така тісна курганна група з типових курганів знаходиться. Ну, як правило, такі тісні групи бувають скіфські кургани, давньоруські. У нас таких груп, ну, на всю область, я не знаю, на пальцях одної руки можна порахувати. Земля, де розташована курганна група, належить Червонослобідській об'єднаній громаді. Староста села Вергуни каже, поле здали в оренду фермерському господарству ще в 2018 році. Його на посаді тоді ще не було. І про те, що на цих землях є історичні об'єкти, він не знав. Питання знищення пам'ятки вже вивчають у прокуратурі. Слідчі кажуть, господарство не мало право розорювати кургани. Черкаська місцева прокуратура звернулася до господарського суду про усунення права користування цією земельною ділянкою, а також керівнику фермерського господарства на даний час оголошено підозру у вчиненні злочину. Збитки, завдані знищенням курганів, сягнули 171 мільйона гривень. Археологи сподіваються, якщо правоохоронцям вдасться стягнути ці гроші з аграріїв, то хоча б невеличку частину з них держава таки виділить на дослідження унікальних історичних поховань. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Йорданські пампухи для бійців на Донбасі. Небайдужі львів'яни приготували гостинці для військових на сході. Понад 2000 запашних булок та 150 метрів кров'янки. А ще фрукти, теплі речі та медикаменти. Усе доправлять армійцям. Христина Гашенко продовжить. Готувати передачу бійцям на передову львівські волонтери почали заздалегідь. Робота кипить, вже понад 1000 пампухів готові, кров'янка також, все в процесі. За один день львів'яни приготували 150 метрів кров'янки, потім її порізали та упакували. Там є гречка, цибулька смажена, під гарлями тушили, смажили, кров. Це все вимішували, сіль, перець, начиняли тим в кишку. І тоді вже готову безпосередньо зроблену кишку ми її відварили. І тепер ми її заморозили, щоб вона свіженькою приїхала до наших хлопців на схід. Також на додаток до святкового гостинця волонтери напекли 2100 пампухів із вишнею та маком. Хлопці, які проходять службу на сході, які воюють, знають, що таке для них свято. Йорданські пампухи самі смачні. І тому хлопці, щоб відчули, що вони є наші хлопці, що вони будуть так святкувати традиційно, як ми вирішили їм зробити отаке свято. Готувати для бійців на передовій не важко, розповідають волонтерки. Це вже не перший досвід. До Дня Миколая львів'янки відправили на фронт 12 тисяч вареників. Там є якісь тушонки, є якісь макарони, гречка, м'ясо, але домашнє вони там не можуть приготувати. Вони дуже сумують за такою їжею. І ми, галицькі жінки, збираємося в кубку, складаємо список продуктів, шукаємо спонсорів, які допомагають лише продуктами. Коштами ми не, нічого не беремо. Разом із кров'янкою та пампухами волонтери передадуть на схід спецодяг, медпрепарати та понад пів тони фруктів. Зима, молоді хлопці, які потребують також вітамінів, вітамінос. І ми з їхнім проханням відправляємо їм яблука, мандарини, банани, апельсини.
Усе спаковане вантажить в авто, котре й вирушить у зону ООС. У маршруті волонтерів 20 точок на лінії зіткнення. Наступного разу бійцям на передову львів'яни запланували приготувати яворівський пиріг та маківник. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер Львів. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.